трішки почекати. Ні, я пропоную не чекати, люди підключаться в процесі. Я теж вважаю, що нема чого чекати. Було заявлено понад 50 учасників цього круглого столу. Ну, життя таке, що самі розумієте, що зараз можна планувати щось, а отримати щось не зовсім. Значить, шановне панство, сьогодні у нас в межах 41-ї міжнародної спеціалізованої виставки «Освіта та кар'єра. День студента 2024» лабораторію професійної кар'єри, Інституту професійної освіти Національної академії відмов, проводиться круглий стіл консультування з молодіжного підприємства у закладах професійної професійно-технічної освіти в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення України. Ну, от поступила така пропозиція, надійшла, що дати слово для привітання Людмили Михайлівні Яршові, заступнику директора з науково-експериментальної роботи нашого інституту, ну і людина, яка сьогодні іменинниця. Чим ми її ще раз і вітаємо. Будь ласка, Людмила Михайлівна. Дякую, шановні колеги. Мене чути? Ну так. Дякую, шановні колеги, дякую всіх учасників нашого круглого стола. Від імені всього нашого інституту, адміністрації, від складу нашої лабораторії професійної кар'єри, хочу всім подякувати за приєднання до обговорення цієї надзвичайно важливої в умовах воєнного стану теми. Одразу акцентую увагу на тому, що ці педагогічні дослідження, які стосуються проблем професійної кар'єри, центрів кар'єри, підприємництва, зокрема молодіжного підприємництва, мають безпосередній стосунок до завдань прискорення повоєнного відновлення України. Але оскільки ми живемо ще, ну, на жаль, не в повоєнний період, а саме що не на є військовий стан і воєнний період, то ми мусимо також орієнтувати нашу педагогічну науку і педагогічну практику на відповідно вирішення питань воєнного часу. І якщо говорити про підприємництво і підготовку молоді і дорослих до підприємництва, то це сьогодні набуває архіактуальної важливості. Одразу скажу чому. Серед педагогічних досліджень є така проблема визначити ефективність цих досліджень. Тому що це така тонка гуманітарна сфера, яку не завжди можна виміряти звичними інструментами. Але коли мова йде про підприємництво, то ми можемо чітко орієнтувати на відповідні критерії, якими є, наприклад, створення ФОПів або кількість людей, які працюють у приватному секторі. Війна показала в Україні, що великі глобальні компанії при таких екстремальних ситуаціях виявилися нездатними швидко відновити ланцюги логістичні через, наприклад, їх велику кількість. А от маленький приватний бізнес, зокрема ФОПи, в більшості своїй, що працюють у сфері обслуговування населення, вироблення і продажу продовольчих товарів, виявилися надзвичайно мобільними, дуже швидко відновили логістичні свої ланцюги і швидко поновили обслуговування населення навіть у таких кризових ситуаціях, якими є війна. Відтак, друга є ще проблема, яка полягає в тому, що Україна сьогодні не може існувати фінансово самостійно без підтримки партнерів. А це говорить про те, що, зважаючи на останні геополітичні події, ми не можемо постійно сподіватися на допомогу з боку інших. Ми маємо посилювати свою власну самозарадність. Відтак, дослідження, педагогічні дослідження розвитку кар'єри і підприємництва є в цьому питанні надзвичайно необхідними, я би сказала, стратегічно важливими, тому що вони дадуть змогу навчити людей здійснювати захист своєї родини фінансовий, своє благополуччя самостійно, вибудовувати кар'єру, виходячи з своїх власних можливостей, створювати робочі місця, забезпечувати самозайнятість. Це все те, що сьогодні надзвичайно може допомогти державі в такий скрутний не тільки геополітично, але ще й фінансово період. Тому я дуже вдячна всім, хто сьогодні
об'єднався за цим круглим столом для того, щоб поділитися такими важливими питаннями. Питаннями того, як яке місце підприємництво займає в проблемі розвитку кар'єри особистості. Про те, як краще в воєнних умовах організовувати консультування з підприємництва. Хто має до цього долучатися, які фактори потрібно активувати, як потрібно змінювати програми підготовки педагогів для системи професійної фахової передвищої освіти таким чином, щоб вони були здатні здійснювати це консультування. І врешті-решт, яке місце займають центри кар'єри в цій ієрархії завдань. Це дуже цікава проблематика, до неї сьогодні дуже велика увага педагогічної спільноти і суспільства. Тому я ще раз всім вам щиро дякую і сподіваюся, що ми зробимо гарні висновки по результатам обговорення стендових доповідей з сьогоднішнього круглого стола. Дякую, передаю слово завідувачу лабораторії. Дмитро Олексійович. Скажіть, будь ласка, зв'язок, звук є? Так, є. Так. Можливо? Є зв'язок і звук є, все є. Так. Дмитро Васильович, Олексійовичу, передаю вам слово. Дуже вам дякую за ваші слова, будемо працювати. Прохання трошечки активізувати своїх аспірантів та інших протеже, які записалися, але щось я їх не дуже бачу серед учасників. Ще раз кажу, що життя є життя, але все ж таки воно таким є. Так, на всяк випадок, якщо у когось є презентації все таке інше, то звертайтеся, Іван Іванович Голуб скаже, як з ними робитися, а взагалі там от є таке поділитися, буде надаватися слово. Ну і, мабуть, почну тихесенько зі своєї скромної особи, хоча б хотів спершу почути шановного Валерія Федоровича, але він поки що трошечки почекає. Та що, без проблем. Тоді без проблем Валерію Федоровичу, доктору педагогічних наук, професору, головному співробітнику нашої лабораторії, слово ми і надаємо. Зараз спробую поділитися. О. Є? Так. Все є. Що, видно презентацію, так? Я можу. Ага. Так, секундочку. Я лиш. Так, десь я не можу. А от є. Так, все знайшов, все, що мені треба. Шановні колеги, наша лабораторія вже декілька років досліджує проблему консультування з підприємницької, з розвитку підприємницької компетентності і з молодіжного підприємництва, здобувачів професійної освіти в Україні, і ми вивчаємо і світовий досвід. Результати теоретичного аналізу наукових джерел і методологічних підходів у світовій науковій практиці дають підстави стверджувати, що з точки зору педагогіки як науки, процеси підприємницької освіти, становлення і розвиток молодіжного підприємництва – це цілісна, унікальна за своїм змістом система допомоги майбутнім молодим підприємцям, яку можна представити як спільну продуктивну діяльність здобувача професійної освіти і викладача, практичного психолога або консультанта. Така діяльність спрямована на задоволення потреби у збільшенні ресурсного потенціалу України, зміцнення людського капіталу, розвитку малого і середнього бізнесу,
залучення креативної молоді до відновлення економіки, розвитку їхньої підприємницької компетентності. Тобто це державна справа. За даними статистики, Україна одна з тих країн, які найменше мають розвинену підприємницьку діяльність. У нас найменша кількість підприємців. А це ті люди, які поповнюють бюджет кожної країни. Скажімо, на Заході вважається, що підприємці дають 80-90% до бюджету, в той час, як в Україні, це лише 20-25. Світова практика ґрунтується на тому, що підготовка до підприємництва на методологічному рівні має два підходи. Має проєктну діяльність і стратегічну діяльність. Ми не відкидаємо жодних з них. Але уточнимо, проєктна діяльність конкретизує те, що передбачається стратегією. Просив би уважно переглянути оці дві стратегії. І, вірніше, проєктну діяльність і стратегічну. Аналіз проблем і перспектив у сфері малого бізнесу. І, з другого боку, це побутова стратегія розвитку особистості, вдосконалення рис і якості успішного підприємства. Розгляд конкретних виробничих ситуацій, аналіз практичного досвіду діяльності ФОПів відповідної галузі, створення бізнес-планів. Це все конкретизує те, що написано в колонці «Стратегічна діяльність». Формування психологічної юридичної готовності майбутнього підприємства до прийняття ефективних рішень, вживлення в підприємницьке середовище, співпраця з діючими ФОПами, створення стартапів. На жаль, у нас виходить так, що оця проєктна діяльність випереджає стратегічно, хоча мало би бути навпаки. Проєктна діяльність має керуватися тим, що нам пропонує стратегія. На методичному рівні, я вже перескочив, не? Зря. На методичному рівні вони спрямовані обидва ці напрями на актуалізацію і усвідомлення майбутнім фахівцем підприємницьких якостей, що здійснюють цілісний вплив на його роботу, започаткування і просування бізнесу, і особистісний розвиток. Така підготовка дає можливість адекватно оцінити себе, свої сильні і слабкі сторони, свою здатність займатися підприємництвом і визначає способи розвивати власну підприємливість. Оце якість, про яку я ще буду згадувати в своєму виступі. На певних етапах розвитку освіти діє відповідна парадигма, яка визначає сукупність теоретичних і методичних передумов, що конкретизують наукове дослідження і яким керуються в якості зразка в науковій практиці на даному етапі. Діюча відтворювальна парадигма підготовки майбутніх фахівців до підприємницької діяльності формувалася в Україні на основі твердження, що підприємництво – це господарська діяльність задля досягнення економічних, соціальних результатів та одержання прибутку. Ці слова записані в законі про освіту. Хоча свого часу і за то, щоб ці слова з'явилися в законі про освіту, велася велика боротьба. Відкидалося взагалі питання про підприємництво. Відкидалося питання про кар'єру. Зараз це вже якби стало нормою, але час іде вперед.
Світовий і вітчизняний досвід свідчить про невідповідність наведеного розуміння підприємництва, а також і підготовки до підприємницької діяльності майбутніх фахівців реаліям нинішнього етапу цивілізаційного поступу. Змінити цю застарілу парадигму можливо лише на основі нових підходів до створення системи підприємницької освіти. Відтворювальна парадигма повинна бути замінена на компетентнісну парадигму, але має бути враховано те позитивне, що у ній було. Кар'єра як швидке та успішне просування в службовій, суспільній, науковій чи іншій діяльності і визнання – це добре. Але на сучасному етапі більш радикальним є кар'єра як усвідомлена здатність до самовдосконалення для особистісного і суспільного розвитку. Коли ми говоримо про консультування, ми повинні мати на увазі, що консультування має виходити от саме з цих позицій. Допомогти усвідомити здатність до самовдосконалення задля особистого і суспільного розвитку. Підприємництво як господарська діяльність задля досягнення економічних, соціальних результатів та одержання прибутку повинна бути замінена тезою про те, що підприємництво як спосіб власного внеску добробуту родини, розвитку суспільства і безпеки держави. Це так має бути сьогодні, особливо коли ми говоримо про умови, що ми працюємо в умовах війни і готуємось після перемоги відновити нашу державу. Освіта як засвоєння знань про підприємництво і економіку відповідної галузі. Заміняємо на освіту як готовність і здатність до самозайнятості в обраній професійній галузі. І нарешті консультування, про яке ми сьогодні говоримо, як класична форма двостороннього спілкування. Це добре, але уточнимо, консультування як система заходів формальної, неформальної, інформальної освіти для успішної професійної адаптації в умовах війни та повоєнного відновлення економіки. Які перспективи у консультуванні? Аналіз того, як рухається, як розвивається молодіжне підприємництво у світі, дало нам можливість створити отаку от табличку, яка складається з трьох колоночок. Сфера виконавчої влади і освіти, перешкоди для молодих підприємців, основні рекомендовані для дії для органів виконавчої влади і системи освіти. Той, хто береться консультувати, має мати на увазі те, що написано в цих колонках. В першу чергу, ми рекомендуємо звернути увагу на посилення підприємницької освіти і розвиток підприємливості, тобто тої якості людської, яка потрібна не тільки в підприємницькій діяльності, а вона потрібна взагалі в житті людини. Це означає, що людина, де б вона не працювала, на яку посаду не прийшла працювати, на своєму робочому місці вона приходить і не лише виконує інструкцію, яку їй дали, що вона повинна робити оце, це і це, і все, в цих межах. А вона думає про те, як їй бути більш ефективним працівником на даному робочому місці.
перешкоди для молодих підприємців в такому випадку – це неузгоджена інтеграція підприємства і системи освіти. Це ми всі відчуваємо. Обмежений практичний досвід, відсутність і обмежена орієнтація щодо підприємливого ставлення, поведінки і навичок серед викладачів. Обмежений або неякісний бізнес-послуги з розвитку підприємницьких навичок. Щоб подолати ці перешкоди, пропонується забезпечувати базову обізнаність підприємництва на первинному рівні, сприяти розвитку підприємницьких навичок за допомогою факультативів, позакласних заходів з курсів, забезпечувати підтримку курсів та програм підприємницьких кафедр в закладах професійної і вищої освіти, сприяти професійному навчанню та навчанню з модульними програмами і так далі. Ці дані є на сайті нашого інституту, тому я і нашої кафедри, тому я не буду все зачитувати, лише зупинюся на окремих моментах. Сприяння технології обміну інноваціями. Це найбільш важливо зараз. І от недавно мені довелося бути на презентації застосунку є-підприємництва в Дії. У кожного зараз в телефоні є Дія, так чи ні? Є. Так от, вони там пропонують дуже широкий спектр і дуже великі можливості сприяння технології обміну інноваціями. І розкривають там всі ті інновації, які вже є, і які ще вони пропонують для впровадження. І от деякі з них уже тут розписані в третій колонці. Основні рекомендації – сприяння навчанню молоді, зробити доступним для молоді ІКТ, впроваджувати політику підтримно-технологічних інкубаторів, науково-дослідних лабораторій, розробки кластерів і так далі. Саме болюче питання, яке навіть вчора ми в 33-му училищі брали участь у засіданні сектору методистів, це фінансування. Перше, що питають учні, коли їм кажеш, от ви би хотіли? Да, я би хотів займатися бізнесом, підприємництвом, але де взяти гроші? Так от, удосконалення доступу до фінансів. Перешкоди такі – невідповідність або відсутність сприятливих фінансових продуктів, надмірне обмеження вікові щодо відкриття банківських рахунків, низький рівень фінансової грамотності, високі вимоги до кредитів і застави. Це лише основні такі моменти, які заважають підприємцям, молодим людям стати підприємцями. Що пропонується? Це не лише українська практика, не лише наші пропозиції, це світова практика. Або пропозиції системи освіти світу. Сприяти розвитку доступних для молоді джерел фінансування, зокрема через використання технологій мобільного банкінгу. Інформувати молодих підприємців про фінансові послуги, орієнтовані на молодь, включаючи неформальне кредитування та варіанти іншого життєздатного фінансування. Хто має це робити? Ті, хто беруться консультувати. Провести реформи фінансового сектору, спрямовані на збільшення фінансової інклюзії. Створити бюро в кредитуванні суб'єктів молодіжного підприємництва. Сприяти навчанню фінансової грамотності, орієнтоване на молодь. Ну і так далі. Я недаром поставив питання, хто буде це робити. Багато раз я ставив питання перед
директорами. От у вас хто викладає основи підприємництва? І вони мені кажуть, ну, практичний психолог. А що практичний психолог має досвід підприємницької діяльності? Ні, немає. Але там всього 20 годин треба, ніхто не хоче їх брати, от доручили практичному психологу. Такий підхід не сприяє розвитку підприємництва. І тому вчора на оцій сесії методичній ці засідання методистів мене просто порадували. Виявляється, не все так погано, а навпаки, є прекрасні спеціалісти, які зацікавились цією справою, і вони пропагують підприємницьку діяльність і залучають учнів професійних навчальних закладів до підприємницької діяльності, і практичні психологи, які також зацікавились підприємництвом і самі долучаються до бізнесу. Це було настільки приємно, що я висловив своє захоплення директору цього училища і сказав, що саме так має воно відбуватись, але цього недостатньо. І тому, коли ми говоримо про консультування, добре, викладач там на заняттях з основ підприємництва, вони там по-різному називаються, він розкаже, покаже, доведе і так далі. Але чи не могли би кожен майстер виробничого навчання, кожен викладач по своїй дисципліні проконсультувати, як от те, що вивчається на тій чи іншій дисципліні, що робиться на тих чи інших заняттях, може сприяти розвитку власного бізнесу. От вчора там були перукарі, кухарі, ну і представники інших професій, напрямів сфери обслуговування. Та це ж просто поле діяльності для підприємця. І я їх питав, а як відносно того, скільки у вас із випускників, скільки людей стали підприємцями? І тут знову пауза, тому що ніхто не відслідковує кількість таких фахівців, які і таких даних, таких статистичних, просто ніде нема. Я думаю, що ми повинні над цим задуматись і пропонувати міністерству, відповідним структурам, щоб такі речі відслідковувались, адже розвиток підприємництва – це державна справа. Від неї залежить бюджет країни, а це дуже важливо. Ну, це я трошки відволікся від цього. І ще одна, ще один момент, який дуже у нас такий ще не стабілізувався. Це сприяння обізнаності спільноти, створення осередків і мережі підприємництва. Це створює перешкоди для молодих підприємців, тому що у суспільстві ми спостерігаємо негативне ставлення до підприємництва. Поки що залишаються ці залишки радянщини. Недостатнє просування прикладів для наслідування. Ніде ще поки що ми не бачимо плакати на стінах або якісь ролики, які би прославляли успішного підприємця. Хоча от недавно бачив такий ролик про Клопотенка. От молодець. Виявляється, у нього 12 бізнесів. Хоча його всі вважають, що він лише кухар.
Але створюються такі ролики, і видно, що людина сама себе зробила, успішним підприємцем. І далі слабо розвинена мережа молодіжного підприємництва, недостатнє просування підприємницьких можливостей. Як з тим справлятись? Основні рекомендовані дії для органів виконавчої влади і системи освіти, а також для консультантів, які би висвітлювали цю проблему, допомагали учням зорієнтуватись у підприємстві. Значить, висвітлювати талант молодих підприємців, а також переваги підтримки інвестування в них. Підтримка визнання невдач як частина навчання в контексті досягнення успіху. Проведення конкурсів та нагород молодіжного підприємництва. Сприяти обміну знаннями між успішними бізнесменами та молодими підприємцями-початківцями. Стимулювати розвиток молодих підприємців та однорангових мереж. Використання соціальних медіа та інших засобів комунікації і платформ, отримання і розгортання інформації про бізнес-можливості для молоді, сприяти розвитку підприємництва на національному, регіональному та місцевому рівнях. Я думаю, що оці заходи треба пропагувати, розповсюджувати, проводити, здійснювати на всіх наших базових, на всіх наших базах експериментальних, і там відслідковувати, що воно дало, який результат ми отримали. І потім про цей результат обов'язково повідомляти і суспільство, і керівні органи, і давати конкретні рекомендації щодо реалізації отих способів консультування і реалізації нашої програми розвитку підприємництва в Україні. Дякую за увагу. Так, дякуємо Валерію Федоровичу. Чи є у когось запитання до Валерія Федоровича, який має величезний життєвий, науковий, професійний досвід, ну і навіть досвід підприємницької діяльності, мабуть, в лихі 90-ті роки. Не видавайте секрети фірми. Добречка. Запитання нема. В мене є така пропозиція, якось через раз виступ науковця, виступ практика, щоб науковці вас не дуже своєю інформацією тут... Дмитро Олексійович, а можна уточнення щодо вашої зараз пропозиції? Так. Шановні колеги, річ у тім, що шановний професор Валерій Федорович підняв дуже глобальні цілі. Він людина така спокійна, виважена, і це така унікальна здатність піднімати авральні цілі в такому спокійному ритмі, тоні. І я би дуже зараз закликала всіх наших практиків відрефлектувати ті проблеми, які він озвучив, але це можна зробити двома шляхами. Ми послухаємо основних доповідачів і просто потім включимося в дискусію, тому що питання організації консультування, ну, надзвичайно важливе. Просто все, що у нас не включено в навчальний план, воно сприймається як таке, знаєте, не обов'язкове. По суті, вся наша соціогуманітарна освіта вважалася такою собі необов'язковою. І в результаті ми отримали ситуацію, яка в Україні називається війна та економічний занепад. І, власне, ті проблеми, які Валерій Федорович підняв, говорять про те, як практично можна сьогодні закладу на це вплинути. Тому я дуже закликаю всіх після заслуховування основних доповідачів поділитися вашими можливостями і вашим досвідом того, як ви це вже сьогодні робите в закладі освіти. Буду дуже вдячна. Так, ну, перша... І колегам пропонуємо вимикати мікрофон, якщо вони не доповідають. Да. Наталія Миколаївна, мікрофон, будь ласка, вимкніть.
Ваня Наталя Миколаївна. Да. Тобто, давайте ще послухаємо декілька доповідачів, а потім вже розгорнемо дискусію, як то казали. Лебединська Ольга Вікторовна, вона на зв'язку є? Лебединська Ольга Вікторовна є на зв'язку? Ну, не мов би серед... Вона присутня, але є її аватарка. Ну, виступати вона... Виступити вона може чи не дуже? Ну, добречка, поки розбираємося. Маргошина Неля Валерівна є у нас? Виступати може вона? Також аватар є, вона присутня на засіданні. Неля Маргошина. Ага, так. Ой, всіх кудись порозганяли. Ну, що ж воно таке? Гавришка Лілія Васильівна є? Як це кажуть? Присутні лише Олеж, не дуже, так? Да? Так, Світлана Миколаївна Дукельська може виступити? Світлана Миколаївна. Якщо вімкнете мікрофон, то ми узнаємо, можете ви виступити чи ні. Світлана Миколаївна. Так, я слухаю. Ви готові виступити? Ні, наразі ні. Я хіба що щось доповнити можливо. Доповнити можливо, це хорошо. Так. Так, добречки, шановні пані з практики, хто зараз може виступити, доповнювати це таке воно? Доповнити ми і самі, як то кажуть. До практиків, до речі, відносяться і здобувачі, аспіранти, докторанти і таке інше. Всі прийшли послухати, ніхто не хоче. А, ну, я готова, якщо що, виступити. Просто я думаю, що буду в кінці десь. Це Шестерікова Людмила. Ну, так давайте і почнемо. Можна, да? Так, звісно. І так, Шестерікова Людмила Олександрівна, вона в нашому інституті здобувач третього освітньо-наукового рівня вищої освіти. А по життю вона викладач? Ну, де я працюю, да? Ну, я викладач комп'ютерного графічного дизайну ще. Хорошо, будь ласка. Тема вашої допиті, якщо я не помиляюся, використання цифрових засобів для підготовки майбутніх художників-виконавців до підприємництва. У мене трохи інша тема. У мене сьогодні методика розвитку підприємницької компетентності у майбутніх художників-виконавців. І це добре, давайте, будь ласка, ми вас слухаємо. А мене добре чутно, так? Буде мати місце, це не дуже. Так, да, є, я зараз намагаюся і тут... Поділитися. Там справа намальована, ну, у мене написано поділитися, мабуть, і у вас так же, да? Ну, я зараз розкрила, не знаю, видно чи ні. Це, ми її бачимо вже. Добре, дякую. Так, значить, в умовах війни і повоєнного відновлення України дуже важливо розширяти аудиторію споживачів української креативної продукції і забезпечити доступ вітчизняних креативних індустрій до міжнародного цифрового ринку праці. Тому важливо також підключати використані цифрові технології, сучасне програмне забезпечення, цифрові платформи, які можуть прискорити ділові процеси. Вони також розширюють можливості впливу креативних індустрій на всі сфери життя суспільства і держави. Також досягнення майбутніми саме художниками-виконавцями розвитку підприємницьких умінь і навичок можливо як за умов стихійного впливу різних чинників, так і завдяки цілеспрямованій направленій роботі при забезпеченні виконання визначених та обґрунтованих педагогічних умов. Було проаналізовано низку наукових джерел, обґрунтовано педагогічні умови і, відповідно, розроблено методику поетапного розвитку підприємницької компетентності.
майбутніх художників-виконавців у фахових коледжах. Дана методика представлена, складається з трьох етапів. Це мотиваційний, практичний та аналітичний етапи. Детально про кожний етап вам розповім. Перший – це у нас мотиваційний етап. Дуже важливо сприяти розвитку інтересу майбутніх художників-виконавців до підприємницької діяльності. Необхідно пояснити можливості самореалізації та успішного виходу на ринок праці або відкриття власної справи у галузі креативних індустрій. Звісно, що основним завданням на цьому етапі є орієнтація студентів на здобуття професійного і комерційного успіху. Необхідно, щоб у них було позитивне сприйняття і ризику та продуктивних помилок як невід'ємної частини бізнесу. Також необхідно, щоб вони прагнули реалізувати свої поставлені цілі та вміли адаптуватися до змін ринкового середовища. Звісно, що Відповідно з метою розкриття ролі підприємництва у системі цінності особистості та підвищення обізнаності студентів у питаннях економіки, необхідно проводити певні заходи. Потрібно проводити виходні заходи та класні години, де проводяться обговорення, дискусії про значення підприємництва для їх самореалізації і самовдосконалення. Також рекомендовано опрацювання студентами бізнес-літератури і обговорювати отриманий там досвід на виховних заходах. І у нас є ряд освітніх онлайн-платформ, що надає можливість самостійно їм підвищити обізнаність щодо підприємництва та бізнесу. У нас є і Дія Бізнес, там є ряд і серіалів онлайн по підприємництву, Прометеус, Ed Era, House of Europe, їх дуже багато. Наступний етап після мотивації – це у нас практичний етап. Він реалізується за рахунок проведення навчальних занять та позаурочної діяльності, спрямованих на покращення комунікативних та організаторських здібностей, також цифрової компетентності та фінансової грамотності. Цей етап передбачає диференційований підбір технологій, методів та засобів, що задовольняє умови для розвитку підприємницької компетентності. Такі умови, як застосування цифрових засобів навчання, також це вже більш вузько до їхнього профілю, це розробка власного портфоліо цифровими засобами, оскільки це художники-виконавці, у них має бути власне портфоліо. Далі моделювання комунікативних ситуацій професійного характеру, розроблення бізнес-плану та стратегії підприємництва. Також приділяється увага психологічним засадам ведення бізнесу, що включає і визначення їх творчого потенціалу, їхніх життєвих цілей, дослідження особистостей характеру, визначення типу темпераменту, здатність справлятися зі стресом, невдачами. Тому там також нами запропоновано тренінг проводити, можливо, на класних годинах або в рамках дисципліни психологічних. Це у нас психологічна готовність майбутніх художників-виконавців до підприємництва. Також запропоновано внесено змін в опис освітньо-професійних програм. В моєму випадку це 023 «Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація» для здобуття освітньо-професійного ступеня «Фаховий молодший бакалавр» за кваліфікацією «Художник-виконавець». Можна доповнювати компоненти, різні освітні компоненти програми підприємницькими, якимись рекомендаціями, якось покращити різні дисципліни. Наприклад, комп'ютерна графіка, це у нас тут використання цифрових навичок іде, і туди ж можна доповнювати, наприклад, застосування цифрових засобів для просування власної справи, а саме необхідність цифрових навичок, цифрові оці платформи, ресурси для створення власного портфоліо. Можна розробляти і власний сайт, лендінг, що підвищує можливість просування власних мистецьких творів онлайн. І підготовка професійного портфоліо, щоб демонструвати потенційним замовникам свої вміння та професійні навички. На більш таких дисциплінах, які вищі до підприємництва, такі як основи підприємництва і менеджменту, основи економічної теорії, економічна теорія, менеджмент соціокультурної діяльності, рекомендовано використовувати такі кейс-методи, ділові ігри для підвищення ділової активності майбутніх художників-виконавців. Також у процесі викладання дисциплін для більш ефективної підготовки варто використовувати цифрові засоби і офісні програми, звісно, і програми для обробки зображень, особливо це важливо для художників-виконавців, там і Adobe Photoshop, і Illustrator, і Figma, InDesign. Такі онлайн-платформи, як Google, Prometheus,
Онлайн-інструменти Canva теж може замінити той самий PowerPoint. Це така програма більш підходяща для презентацій. Також використання електронної літератури, підручники, посібники, методичні матеріали. І, звісно, використання соціальних мереж – Instagram, TikTok, Facebook, LinkedIn. Найбільші продажі серед, навіть і серед молоді, і саме в таких от соціальних мережах. Також спроєктовано методичне забезпечення вибіркового освітнього компоненту, підготовку художників-виконавців до підприємницької діяльності. Упродовж практичного етапу навчальна діяльність майбутніх художників-виконавців присвячена здобуттю необхідних умінь та навичок для просування успішного виходу на ринок праці або відкриття власної справи. І останній етап – це аналітичний, і основним його напрямом – це є оцінювання і аналіз результатів розробленої методики розвитку підприємницької компетентності майбутніх художників-виконавців. Ґрунтується на результатах рівнів сформованості практичних умінь і навичок, особистісних якостей і здатностей до творчого пошуку, і аналіз бізнес-середовища. Також з'ясовуються невирішені аспекти з метою подальшого прогнозування вдосконалення підприємницьких умінь та навичок, необхідних майбутнім художникам-виконавцям. Отже, поетапна реалізація розробленої методики забезпечить підвищення рівня сформованості розвитку підприємницької компетентності у майбутніх художників-виконавців у фахових коледжах. Дякую за увагу. Дякуємо, шановна Людмила Олександрівна. І запитання є до виступаючого? Нема, да? Добречка, тоді Іван Іванович, якщо це можливо, дайте мені доступ, будь ласка, до загального столу, щоб йому хто дав свою. Зараз всі мають доступ. Там телефонували з Луганська, а пані Ольга приєднана. Так. Запитайте ще раз, може в неї вже з'явився зв'язок. Зараз. Це Ольга Вікторівна, да? Лебединська, так. Лебединська, Ольга Вікторовна, ви готові виступати? Ну, я бачу, що не мов би вона є. Ну, мені б зателефонували з Луганська, що вона підключилася, але були технічні проблеми, які вони мали усунути. Ні, зараз от, я її... мабуть, вони знову телефонують, чекайте. Да? Зараз я її не бачу, вона була, але потім кудись зникла. Да там, на жаль, через наш сайт не дуже зручно підключатися, там треба просто приєднуватися через браузер, а багато це не знають, починається там. Шановні колеги, наші луганчани телефонували, сказали, що вони приєднані, але дуже поганий зв'язок і вони навіть нас чують обривками. Ну тут ми нічого не можемо зробити. Не знаю, добре чути. Ну, у кого як. У нас зараз на привели з Луганського НРЦ по всій Україні Лебединської. Тут не все від нас залежить. Так, добречка. Ну, поки що нема бажаючих практиків виступати. Мабуть, давайте я спробую тихосінько декілька хвилин у вас зайняти. Іван Іванович, можете, да? Надати мені доступ. Зараз всі мають доступ, і у всіх є кнопка поділитись. Ділюся, але щось воно не працює в мене. А там після того треба натиснути на клацнути на той екран, на якому ви хочете, щоб воно. От тут, так? Да? Mm-hmm. Це добре. Так. Mm-hmm. Тепер якось залишається туди. Лише маю загнати презентацію. З'явилась на хвилинку і потім знову зникла. Поділитись. Ну от, отож. Ну, у нас сьогодні зв'язок дуже мерзенний. Тут, на превеликий жаль, не від мене все залежить. Ну, не хоче і все. Щойно ми бачили ваш екран, ви їм ділились. Вам треба розгорнути презентацію і вибрати поділитись.
часу. Все, що буде у вас на екрані, ми будемо бачити. То є добре зараз. О. Ой, матка Боска, ну давай же поділися вже. Ні, не хоче вона. Є, Дмитро. Так то у вас є, а в мене нема. У мене, о, все, є. Так, шановне панство, в мене тема доповіді така. Консультування здобувачів професійної освіти з молодіжного підприємства в глобалізаційних умовах. Ну, перш за все, чим обумовлена необхідність консультації з молодіжного підприємства? Що недавно проводилося дослідження, до речі, про професійні шляхи випускників закладів профтехосвіти, їх не ставлено до можливості працевлаштування і таке інше. Так от, що їх не дуже задовольняє, це можливості знайти, як вони вважають, гідну роботу в умовах воєнного стану. Десь більше половини вказували на те, що роботу взагалі важко дуже знайти. Переважна більшість вказувала на те, що заробітна плата набагато менше, ніж вони розраховували, і таке інше. А інше дослідження каже про те, що понад 70% учнів поки що закладів профтехосвіти, вони вважають, що їхній професійний шлях лежить не в роботі за найманням, а саме в самостійній підприємницькій діяльності. Тобто у випускника закладу професійної освіти постає два генеральних напрямку своєго подальшого професійного життя. Це перше – роботати за найманням і не думати над багатьма проблемами, для цього є власний хазяїн і таке інше. Або ж піти шляхом самостійної підприємницької діяльності, але прийняти на себе кучу всяких ризиків і відповідати часто не лише за себе, але й за людей, які на тебе працюють. Проблема ця не є притаманною лише України, вона є притаманною для всього світу. Якщо взяти ту ж європейську спільноту, то і подивитися на їхній сайт CDFOP, то там є дуже багато досліджень, які присвячені саме проблеми підготовки до підприємницької діяльності, загальноєвропейської і окремо по країнам. Значить, одним із засобів такої підготовки є, звичайно, консультування з професійної кар'єри. От ми довго думали, що таке консультування з професійної кар'єри, і сформулювали таке визначення, що це, перепрошую, з молодіжного підприємства. Це є складноструктурова інтерактивна стратегія надання допомоги майбутнім підприємцям у досягненні успіху. Ну, це занадто загально. Така стратегія цілісної системи, яку можна представити як спільно-результативну діяльність здобувача професійної освіти і педагогічних працівників закладів профтехосвіти, насамперед педагогічного консультанта. І основним продуктом такої діяльності є результативний звіт свідомості здобувача професійної освіти, їх позитивне активне ставлення до майбутньої бізнес-діяльності, подолання на невпевненість, труднощі, володіння основними фінансовими грамотностями підприємництва, покращення емоційної сфери, оптимізація особистісних якостей та формування підприємницької компетентності в цілому. Тобто, одне з головних завдань консультування з молодіжного підприємництва є формування підприємницької компетентності. Зразу постає вопрос, а що таке підприємницька компетентність, як її розглядають, і що вона з себе являє? Ну, Євросоюз, він давно вже піклується про розвиток підприємництва, в тому числі підприємництва для учнівської молоді. І в 2003 році була у них випущена така зелена книга з питань підприємництва в Європі, і там вперше на міждержавному рівні звернули увагу на важливість формування підприємницької компетентності учнівської молоді.
і розробили кучу заходів, які були саме спрямовані на вирішення цього завдання. В 2013 році вже було зроблено об'єднаний план дій з навчання підприємності на період 2020 року, тобто 7 років Європа працювала в єдиному руслі і, як показала практика, досягла значних успіхів. У 2018 році було оприлюднено звіт, не буду читати, бо можу зробити помилку, але приблизно так, підприємницька освіта в школах Європи, в якому зазначалося, що освіта з підприємництва повинна передбачати формування учнів навичок та способів мислення з метою перетворення творчих ідей на підприємницьку діяльність. Ну, зазначимо, що в 2006 році Європейський парламент прийняв документ про основні компетенції для навчання протягом всього життя. От якщо їх подивитися, а там 8 компетенцій, там ще підприємності як такої нема. Там є ініціативність та практичність. І якщо взяти їхні розшифровки, вони в принципі чомусь достатньо близькі до підприємницької діяльності, але, скажімо так, не є їхнім абсолютним аналогом. У 2018 році затверджено нову вже європейську довідкову рамку ключових компетенцій для навчання впродовж життя, яка вже включала і підприємницьку компетенцію. Там вона трактувалася як здатність реагувати на можливості та ідеї та перетворити їх у цінності для інших. І базується ця компетентність на творчості, критичному мисленні та вирішенні проблем, цитуючи для цілі наполегливість, уміння співпрацювати, щоб планувати та управляти проєктами, які мають культурну, соціальну або комерційну цінність. Тобто, в принципі, в європейському розумінні підприємливість і підприємницька діяльність, вона не зводиться лише до комерційної діяльності. Якщо взяти в загальному аспекті, то підприємницька діяльність розглядається в широкому і вузькому розумінні. В широкому розумінні це будь-яка діяльність направлена на створення цінності для суспільства, а в вузькому розумінні це самокомерційна діяльність. У нас поки що, на жаль, в основному превалює вузьке розуміння підприємницької діяльності. Далі. 2016 рік репрезентована європейська рамка підприємницької компетентності. Вона не стосується лише школярів, це як загальна компетентність для будь-якого, скажімо так, працездатного і бажаючого працювати жителя європейської спільноти. І вона включала в себе 3 сфери компетентності, і які містили 15, ну скажімо так, підкомпетентності. Да що ж ти не хочеш знову вилазити? Отак от. Тобто це 3 сфери, це трансформація в дії, ресурси, ідеї, можливості, і кожна з них мала деякі маленькі, але дуже важливі компетентності. Все це Європейський Союз. Ну, при цьому, скажімо так. Хоча там є і загально прийняте, задекларовано визначення підприємницької компетентності, але, як свідчить практика, існують деякі країни, які орієнтуючись на власне законодавство, на власні соціоекономічні, культурні і просто інші особливості, вони все ж таки залишили право обирати це визначення для себе. Що значить право обирати це визначення для себе? Це значить, що і право обирати шляхи розвитку цієї компетентності, і навіть в країнах Євросоюзу, при достатньо високому рівні глобалізації, інтеграції і всього інших сфер життя, там все ж таки існує достатня різноманітність і різноманітність. Значить, в Україні що зроблено? Не далі, як в минулому році. Що ж ти таке витворяєш? Була прийнята для обговорення рамка підприємницької компетентності молоді в Україні. Ну, це перш за все, як це не дивно, це Міністерство цифрової трансформації і бізнес-портал «Дія». От вони визначили цю рамку.
І в ній саме в цій рамці підприємності визначається як наскрізна компетентність, яка молодь може застосовувати в усіх сферах життя, починаючи спілкування про власний розвиток і до активної участі в житті суспільства, входження або повторного входження на ринок праці в ролі працівника або займозайнятої особи, а то також до заснування власної справи. І опять-таки відповідно до європейських норм культурної, соціальної чи комерційної. На відміну від європейської рамки компетентності, яка має 3 сфери, в українській введено 4 сфери, яка має 20 компонентів, 20 дескрипторів і 4 рівня майстерності. Ці сфери, це перша сфера, ну, у них S0, стосується створення передумов готовності до здійснення підприємницької діяльності, а також самоусвідомлення та самоефективності, мотивації та витримки емоційно-психологічної готовності. Сфера S1 – це стосується формування підприємницького бачення, підготовку, пошуку ідей, планування, оцінювання ризиків тощо. Сфера S2 передбачає втілення ідеї в життя, початок діяльності і конкретної дії. І сфера S3 містить навички, необхідні для зростання, забезпечення сталого розвитку, розширення або трансформації бізнесу. Чим ця для нас рамка компетентності є, скажімо так, прийнятне. Ну, по-перше, вона визначає 4 сфери, і ми можемо подивитися, куди повинно бути спрямоване консультування з молодіжного підприємництва. Ну, в основному, це перші 3 сфери, тобто передумови, формування підприємницького бачення і трошечки втілення у життя, початок діяльності, оскільки зараз дуже розповсюджені различні бізнес-проекти, імітація підприємницької діяльності і таке інше. Сфера С3, це, мабуть, уже більше відноситься до практичної діяльності. Але все ж таки ми можемо основні свої зусилля спрямувати на ці перші 3 сфери. По-друге, там є перелік компетентності, є дескриптори для їхнього визначення, їхнього наповнення. І, в принципі, автори цієї рамки, а вони обіцяють все це автоматизувати, зробити в комп'ютерному вигляді і розмістити їх на порталі «Дія бізнес». Тобто, люба людина може ознайомитися з вимогами і пройти тестування, яке підкаже, чи наскільки вона відповідає вимогам, які ставляться до підприємців. Тут, до речі, ця проблема дуже і дуже складна, оскільки вимог багато, досліджень багато і якогось, ну, більш-менш одностроїв в цьому питанні нема. Так що можливо, що розвиток подальшого цієї рамки підприємницької компетентності молоді в Україні значно спростить роботу з здійснення консультування з молодіжного підприємництва, оскільки воно дає певні дороговкази, і, во-вторых, воно може бути створений інструментарій, який дозволить засобами інформаційно-комунікаційних технологій проводити психофізіологічне обстеження, які дозволять визначити придатність особи до підприємницької діяльності. Ну, як і будь-яке консультування в навчальних закладах, ну, крім там льотних і про інших школ, консультування в закладах професійної освіти, воно не спрямовано на те, щоб людині сказати, тебе це робити не можна. Головне їх завдання сказати, от є такі можливості, є такі вимоги, ти їм відповідаєш, не відповідаєш, ось дані твоє тестування, а далі вирішуй сам. Бо кожна людина, як то кажуть, творець свого щастя. Хоча існує такі дослідження, де вказується, що успішно підприємницькою діяльністю може займатися десь 6-8% населення. У мене все, дякую за увагу. Дозвольте звернути. Якщо є питання, я готовий на них відповісти. Запитань нема, да? Шановне панство, хто у нас може з практиків виступити? Так не виходить люди до нас доєднатися, так? Якщо дозволите, на основі досвіду я можу декілька слів сказати. Можна так? Так, рекомендуйтесь, будь ласка, пані Галина.
Сердюк Галина Анатольевна, я зараз виконую обов'язки директора комунального закладу Чернігівський обласний науковий ліцей Чернігівської обласної ради. І реалії сучасності спонукали нас до того, що коли ми відкривали відповідний профіль, виходячи із запитів наших ліцеїстів, ми зробили дуже цікавий клас, який фактично є умовно таким міксом знань правознавчих і економічної галузі знань. Тому у нас є профіль, який називається економіко-правовий. І з поглибленим вивченням правознавства, і з поглибленим вивченням економіки і історії. Наразі постало питання щодо того, як підсилити поглиблене вивчення дисциплін відповідними курсами, які будуть в унісон із запитами дітей. І на сьогодні ми можемо говорити про те, що взагалі практика закладів загальної середньої освіти збагачується курсом, факультативним курсом «Фінансова грамотність». Ми мали досвід використання цього курсу багаторічний, потім це було призупинено, і зараз із відкриттям нового профілю ми фактично реанімували цей курс, який в основі своїй передбачає набуття практичних знань. Також використали можливості для класів випускних. Ми запустили факультативні курси в двох класах. Це не тільки економіко-правова галузь знань, але ще й техніко-технологічний профіль для них, це теж актуально. Це факультативний курс «Соціальне шкільне підприємництво», де теж дуже потужна практична складова. І, власне, в рамках уже роботи професійних студій, а це теж багаторічний вже досвід, коли ми на етапі випуску намагаємося зорієнтувати на професійний вибір, ми мали студію, яка називалася «Бізнес-студія», і до проведення цієї студії залучали підприємців, фахівців, які організовували дітей, навчали, по-перше, і організовували для створення своєї, відповідно, справи. Також з досвіду роботи зазначу, що літні інтелектуальні школи, які мають місце от по завершенню навчального року, туди ми залучаємо дуже активно 10 класи, і один рік у нас була школа, яка була присвячена саме підприємництву, і діти виступали, виходили із різними проектами, які фактично, ну, виправдовували наше моноінтелектуальне таке вкладення. Спеціаліста з підприємницької діяльності в плані консультування у нас немає, але намагання розкрити дітям цю тему, показати їм, скажімо, перспективи подальшого втілення, ми, звичайно, робимо. Виходячи із того, що дуже тісний контакт з випускниками ліцею, які мають свої вже справи, і зазвичай є така практика, скажімо, візиту до навчального закладу, ми використовуємо такі можливості для того, щоб діти бачили, власне, як знання інтелектуальні можуть перерости у розуміння свого призначення в професії, як це можна реалізувати насправді в реальності. Тому є такий проєкт, як «Бренд ліцею», він пов'язаний з діяльністю наших випускників, і це в основному, скажімо, молодь, яка відкрила свою справу. І це абсолютно різні галузі, навіть поза тими, що вони отримували в ліцеї. Тому ми показуємо цю широту реалізації, яка буде залежати від особистісних якостей, які, скажімо, дуже важливо розвивати. Сьогодні, коли ми говоримо про формування особистості випускника, звичайно, ми орієнтуємося великою мірою на ту, умовно, таку модель Нушівську. І зараз, будучи однією із 30 шкіл, які будуть запускати передпілот старшої профільної школи НУШ, ми працюємо колективом над тим, щоб розробити саме от образ випускника, в якого ми будемо вкладати свої зусилля і від якого будемо очікувати відповідного, скажімо, відповідної реалізації. І, звичайно, що підприємницька компетентність – це те, що надасть впевненості, сили, розуміння свого призначення,
рішення у житті і буде основою для самореалізації молодої людини в суспільстві. Дякую. І вам дякуємо. Шановна пані, сьогодні якийсь день такий, що зі зв'язком не дуже є гарно. От, наприклад, мені дуже жаль, що не може ніяк до нас приєднатися Лебединська Ольга Вікторівна. Це методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти в Луганській області. Тим більше, що у нас зараз започатковано педагогічний експеримент саме з Луганською областю, оскільки переважна більшість училищ була релокована. І якось там треба організовувати і кар'єрне консультування, і консультування з молодіжного підприємництва, і ту ж профорієнтаційну роботу, яка є інструментом і для того консультування, і для того консультування. І ми намічаємо, в принципі, розробити сайт, портал, який би дав змогу максимально використовувати інформаційно-комунікаційні технології у цьому напрямку. Ну, опять-таки, на жаль, що сьогодні у нас інформаційно-комунікаційні технології трошечки інколи підводять. Це каже про те, що, як то кажуть, на комп'ютерних сподівайся, але треба працювати, використовуючи і старі методи консультування. Будь ласка, є ще бажаючі виступити? У нас ще залишилося порядка 15 хвилин. Нам час відвели з 12 до 13.30. Шановні пане практики, хтось бажає нам сказати? Ілі нам Валерій Федорович все ж таки тоді допоможе розпочати маленьку дискусію, де кожен зможе висловити свої 2-3 слова, як то кажуть. Мовчить Валерій Федорович. Не мовчить, не мовчить. Думає. Мовчить. Будь ласка, давайте залишимо 15 останніх хвилин на обговорення. Кожна людина, яка у нас зареєстрована, на превеликий жаль, у нас не дуже багато сьогодні зареєструвалося, менше ніж. Дмитро Олексійович, перепрошую, Світлана, пані Світлана Дукельська підняла руку. Якщо можна, я. То, я коротенько, але якщо можна без презентації, тому що теж такі технічні моменти з інтернетом є, якщо чесно. Я боюсь, що з презентації... Перепрошую, що перепрошую. Я думаю, що всі можуть без презентації просто висловити свою думку, поділитися досягненнями, сумнівами і таке інше. Як то кажуть, свободна дискусія. І так, Дукельська Світлана Миколаївна, викладач Володимир Волинського Центру професійної освіти. Якщо я не помиляюся, так? Так, так. У Володимир-Волинському центрі професійної освіти розвитку підприємницьких компетентностей здобувачів освіти відноситься особлива увага в навчальному процесі. У навчальних планах із багатьох спеціальностей викладаються такі предмети, як основи підприємницької діяльності, галузева економіка, техніка пошуку роботи, основи маркетингу, ділова активність. І цьогоріч вперше у нас введено в навчальний план нової професії монтажник відновлювальної енергетики, такий предмет як власна справа. Безпосередньо цей предмет читаю я. Під час яких здобувачі освіти знайомляться із податковою системою України, етапами відкриття власної справи, побудовою власної бізнес-моделі. Вчаться генерувати бізнес-ідеї, розробляти бізнес-план, проводити моніторингові дослідження ринку. Мотиваційним аспектом для учнів є проведення зустрічей із відомими бізнесменами регіону, які діляться своїми історіями успіху, розповідають про ряд помилок, які вони допускали у створенні бізнесу. Під час вивчення таких предметів, як ділова активність та власна справа, здобувачі освіти поетапно формують ділові якості, вчаться формулювати смарт-цілі на найближчі 3-5 років, розвивають свої ділові компетентності та вміння, які необхідні для проведення переговорів, вчаться вирішувати конфліктні ситуації, формують навички роботи співпраці, визначають важливі підприємницькі якості та риси людини, а також розробляють власний бізнес-план. Розпочинати формувати підприємницькі вміння потрібно ще у підлітковому віці, у колі родини та в освітньому середовищі. Для цього під час вивчення спецдисципліни часто використовують проєктну діяльність, дослідницьку роботу, групову роботу для розвитку комунікативних навичок, випереджування завдання. Також часто акцентую увагу здобувачів освіти на тайм-менеджменті, вмінні організовувати власну діяльність, грамотно планувати свій час.
Для ефективного навчання підприємництву потрібно до освітнього процесу залучати зовнішніх стейкхолдерів, успішних бізнесменів, представників державних органів. У форматі майстер-класів та тренінгів вони будуть надихати учнів на підприємницькі та соціальні проекти, експерименти та бізнес-моделі. Останніх декілька років у нас потужно функціонує центр кар'єри, в рамках якого також проводяться різноманітні заходи для розвитку підприємницьких здібностей. Я є профконсультантом центру кар'єри, і в рамках якого ми проводимо такі тренінги з розвитку підприємницьких навичок у молоді. Ми проводимо, зокрема, ділову гру «Стратегія успіху», в ході якої учні поділяються на три групи. Це є дві групи виробників і група дилери-маркетологи. Протягом гри учні можуть брати кредит, додатково закупляти обладнання. Також їх чекають різні форс-мажорні обставини. Такі тренінги спрямовані на розвиток підприємницьких здібностей. Учням дуже подобаються такі ділові ігри. Вони ініціативно проводили переговори, визначали та формулювали свої цілі, генерували бізнес-ідеї та презентували їх аудиторії. Також учні вчилися досліджувати ринок збуту, попит на продукцію, розробляли фінансову стратегію, проводили переговори, аналізували поведінку конкурентів. Це свідчить про те, що здобувачі освіти у віці 16-18 років мають потужний підприємницький потенціал, нестандартне креативне мислення, і також вони висловлюють дуже цікаві бізнес-ідеї. Ще також хочу поділитися цікавим досвідом. Я нещодавно в складі волинської делегації освітатян в рамках міжнародного проєкту мала змогу відвідати професійні школи Фінляндії та Естонії. Хочу відмітити, що у них підприємництво відводиться дуже важлива роль, і вони в перший рік вже навчання намагаються розвивати підприємницькі компетентності учнів. Протягом цілого року в них проводиться підприємницький проєкт «Кампанія» в середині їхніх училищ, метою якого є створення учнівських міні-компаній, які розробляють бізнес-плани, ґрунтуючись на своїх професійних знаннях і на хобі. Їм видають міні-гранти, тобто якусь невелику суму грошей з бюджету училища, на закупку сировини та виготовлення продукції. За такими міні-групами підприємців учнів закріплюється викладач-консультант, і вони протягом року розвивають свою міні-компанію, навчаються, як розраховувати собівартість, просувати продукт. І в кінці року ця міні-компанія закривається разом з викладачем-консультантом. Учні підводять підсумки своєї підприємницької діяльності. Отож, дуже дякую вам за увагу. Я поділилася своїм маленьким досвідом. Ми оці міні-компанії теж пробуємо впроваджувати цьогоріч. От ми побачили досвід закордонних колег, і цьогоріч в нас стартувала по професії кравець. Там дівчатка придумали таку маленьку бізнес-ідею разом з викладачем. Вони виготовляють різні бантики, резиночки, брошки для дівчат. Ось зараз вже якби стартувала у нас така міні-компанія. Пробуємо, побачимо, що з цього в нас вийде. Дякую вам, Світлана Миколаївна. Колись давним-давно купив я журнал «Англію», це був початок 80-х років, і там була саме от стаття, присвячена бізнес-підготовці в школах Великої Британії. І вже тоді, майже 40 років тому, вони створювали оці або навчальні, або реально діючі міні-підприємства при школах. Тобто можемо тільки уявити, наскільки ми, на жаль, відстали від країн, які ці займаються. Ну і для порівняння порівняти життєвий рівень у нас і у них. І сказати, що, мабуть, у нас до підприємської діяльності з боку держави недостатньо уваги приділяється. Щодо, ви сказали, курсу, є основи економіки і таке інше. Ну, колись я трошечки цим цікавився, передивився декілька курсів для закладу професійно-технічної освіти. Дуже здивувався, що там у них на обсяг від 8 годин до 40 там чимось, це для господарства готельного. Ну, а коли почитав їхнє наповнення, ну, щось воно мені так нагадало то, чому мені інститут навчали в 80-х роках. Політграмота чи політична економіка. Зараз взагалі, Світлана Миколаївна, училище мають право вносити дуже значні має. Це віддано на відкуп навчального закладу, і слава тобі. Так.
Так, цьогоріч я читаю вперше предмет у цій групі М1 новостворень. Власна справа. І оцей предмет, поворочний план і робочу програму я повністю розробляла сама. Коли її розробляла, я ґрунтувалась на тому, що я проходила дуже хороший тренінг в Рівному, який тривав тиждень, по розвитку підприємницьких компетентностей в молоді. Ну, якби дуже багато матеріалів я запозичила саме з цього тренінгу і, ну, звісно, ще користувалася певною літературою. Тому в мене такий трошки пілотний проєкт цьогоріч. Тобто від часів, коли нам зверху спускали нормативний, казали, ось програма, за нею вчиться, ці часи, слава тобі, Господі, минули, і зараз можна вносити нормальні корективи і робити те, що є необхідним, і воно принесе якусь користь. Шановне панство, якщо ви відкриєте наш чат, ви там знайдете посилання на... ну, я би назвав це презентацією, це відеоролик «Практика орієнтовані проєкти співпраці освітян та роботодавців в освітній індустрії моди на засадах ППП», це, мабуть, приватне якесь там партнерство, приватно-державне. Автором цієї презентації є Виноградська Голда Євгенівна, голова національного галузевого партнерства у легкій промисловості України Fashion Globus Ukrainian. На превеликий жаль, вона у відрядженні і сьогодні не мала можливості бути присутнім на нашому круглому столі, але я рекомендую, ну, хоча б скачати посилання і передивитися. Матеріали цікаві. Шановне панство, от тут ще рекомендуємо. Ага. Шановне панство, крім того, на сайті, в чаті, перепрошую, там дані посилання на деякі кінцеві результати нашої наукової діяльності, присвяченої наукового дослідження, присвячить саме консультування з молодіжного підприємства. Взагалі є така річ, називається електронна бібліотека НАПН України. Якщо там знайти інститут професійної освіти, то ви там в кожній лабораторії знайдете для себе дуже багато всього цікавого і потрібного. Хоча, коли я розмовляв з викладачами і директорами, на превеликий жаль, дуже і дуже не всі знають, що існує така бібліотека і що там розміщується. Ну, на превеликий жаль, знов таки взаємодії науки і практики у нас ще налагоджено недостатньо. Шановне панство, у нас залишилося буквально 5 хвилин. Ну, що я скажу? Деякі складності з приєднанням, з нашим життям. Ви знаєте, що скоро буде вже майже 1000 днів, як йде війна з Російською Федерацією. Люди втомилися, люди не завжди можуть робити те, що їм би хотілося робити. Але ж, система професійної освіти існує, система розвивається, система готує робітників для України, і я думаю, що це буде лише набирати, як то кажуть, оберти, і ефективність буде підвищуватися. Після перших місяців війни, коли не знали, що і як робити, люди вже знайшли шляхи вирішення дуже багатьох проблем, і все буде добре. Держава теж опікується проблемами професійно-технічної освіти, хоча це єдина освітня галузь, який ще закон так і досі не прийнятий. Але все нам обіцяють, що або в 25-му, або в 26-му ми все ж таки побачимо новий закон про професійно-технічну освіту. І я думаю, що там буде і підприємництво передбачено розвиток, і консультування і кар'єрне, і з підприємництва, і таке інше. Оскільки те, що ми робимо, воно все ж таки йде на користь нашій країні, воно йде на користь дітям, і воно повинно розвиватися. І ми з точки зору науки, з свого боку, будемо, як це можливо, підтримувати. Валерій Федорович, будь ласка, ви починали, ви і закінчуєте. Скажіть гарні слова, які ми гарні, а ми вас з задоволенням послухаємо. Шановне панство, в мене є прохання, якщо можна, відкрити свої віконця. Покажіть, я спробую зробити загальний скрін.
Мені можна дві слові? Так, вам нужно дві слові. Значить, у мене таке. Все ж таки у нас у назві було слово «консультування». Консультування є різні варіанти. Значить, один – це короткотермінове, довготермінове і ситуативне. Я думаю, що ми над цим питанням ще маємо подумати, хто має займатися довгостроковим, хто має займатися короткостроковим. А от ситуативним, я думаю, що всі присутні, всі, хто слухав, хто говорив, ми всі з вами для наших учнів є так чи інакше консультантами в їх житті, в їх кар'єрних орієнтаціях і в їх підприємницьких намаганнях стати щасливими і багатими. Будемо сподіватися, що це питання врешті-решт буде вирішено і в наукових дослідженнях займе достойне місце. Дякую за увагу. Приєднуюся до думки Валерія Федоровича, хоча з моєї точки зору консультуванням в будь-якому вигляді, в будь-якої його формі повинні займатися фахівці. А для цього треба, щоб їх щонайменше готували в наших вищих навчальних закладах. Ну, якщо це будуть фахівці, Дмитро Васильович, якщо це будуть фахівці, то це треба окрему посаду консультування. Дай Бог, щоб у нас була окрема посада і зберіглася викладача основ підприємництва. А там далі побачимо. А консультувати... Ну, ми з вами оптимісти. Ми ж сподіваємося на краще. Будемо сподіватися. Да, шановні колеги, скажіть, будь ласка, а у вас не видно презентації там кількох сторінок, я намагалась показати, ні? Видно, є такі, да. Видно. Зверніть увагу, ми проводили в 22-му році опитування центрів кар'єри, які в тому числі займалися консультуванням з підприємництва. Всі, хто взяли участь в онлайн-консультуванні, вказували, який відсоток їхніх випускників влаштовуються в сфері малого бізнесу. Це в той час ще не було офіційного завдання центрам кар'єри збирати інформацію про професійний шлях випускників. Але вже більша частина опитаних зазначила, що таку функцію вони в себе визначили. Тобто у нас уже з 22-го року багато центрів кар'єри збирають таку інформацію. Тут сказано, скільки працевлаштовується в сфері малого бізнесу. Це не значить, що вони відкрили власні ФОПи. Це означає, що вони в принципі працюють або в малих підприємствах, або у ФОПах, як наймані працівники. І оцей відсоток, я тут повільно пролистаю, ви зверніть увагу, говорить про наші перспективи. Це означає, що якщо є така кількість закладів освіти, от бачите, тут 190-80%, де випускники орієнтовані на малий бізнес, то це говорить про те, що освітянська і наукова спільнота в принципі вже може ставити питання про те, щоб підготовка до підприємництва була на належному рівні, а значить, щоб вона не була на волонтерських засадах, а щоб це стало повноцінним фінансованим напрямом, тому що це пряма інвестиція. Чим більше випускників закладів освіти відкриють ФОПи, тим більше ми можемо прорахувати той економічний ефект, який заклад освіти вносить у свій регіон і в свою країну. І ще хочу звернути увагу, тут є така табличка, ми аналізували, як це розподіляється між закладами освіти. Ось, зверніть увагу, це станом, правда, на 22-й рік, але я думаю, що тенденція зараз тільки посилилася. Зверніть увагу, найбільше ФОПів відкривають випускники закладів вищої освіти, але ми з вами знаємо, що найбільше роботи кваліфікованої виконують випускники закладів професійної освіти, але вони не відкривають ФОПи. Всі наші будівельники, сфера обслуговування – це все люди, які заробляють власними руками, власним розумом, але вони не відкривають власної справи через багато страхів, перепон, комплексів і так далі. І ще зверніть увагу, що значно більший відсоток, навпаки, випускників професійної освіти задіяний у Збройних силах України.
Якщо на 22-й рік це було 5,4%, то зараз, я думаю, всі 10%. Це попри те, що у нас здобувачі освіти взагалі мають відстрочку від мобілізації. Це говорить про що? Що ми могли би сьогодні розвивати цей сектор, давати людям відкривати собі самозайнятість, створювати собі робочі місця, іншим робочі місця і поповнювати економічний потенціал нашої України. Ми його, не фінансуючи цю сферу, просто спалюємо. І на сьогодні у нас уже катастрофічна проблема на всіх регіональних ринках праці з сферою обслуговування. Тому, звертаючись сьогодні до всіх присутніх, і дякую пані Світлані, яка підтверджує те, що академічна автономія, автономія університетів, автономія педагога сьогодні діє. А це означає, що дуже багато рішень ми сьогодні можемо і мусимо приймати на своєму інституційному рівні. Тому будемо вважати, що сьогоднішній круглий стіл, ну, став поштовхом для багатьох об'єднуватися, згуртовуватися і проштовхувати ці завдання, бо проблема відсутності фінансування підготовки до підприємництва – це проблема стратегічна. Дякую, шановна Людмила Михайлівна. Наш час вичерпано, навіть перевичерпаний на 3 хвилинки. Ще раз дозвольте вам подякувати за участь в нашому круглому столі, за активну участь. Я розумію, що хтось би і хотів щось сказати, але інколи, ну, не може, бо п'ятниця і взагалі. Ще раз дуже дякую, ще раз всім бажаю здоров'я, бажаю, щоб у нас нарешті наступила перемога наша, і щоб ми могли займатися розвитком профтехосвіти не в умовах воєнного стану, а вже в умовах повоєнного відновлення України. Дякую всім ще раз. До побачення, шановне панство. До побачення. До побачення. До побачення.